40 років минуло з того часу, як 11 квітня 1979 року в автомобільній катастрофі під Києвом загинув актор і режисер, народний артист України Леонід Биков. Трагедія сталася о 16 годині 30 хвилин на трасі між Іванковим та Димиром. Биков закінчив Харківський театральний інститут, став актором Харківського драматичного театру імені Шевченка. З 1960 по 1968 працював на Ленфільмі, а з 1969-го на кіностудії імені Довженка. Як актор, режисер та сценарист, кіномитець здобув визнання і славу завдяки картинам «У бій ідуть тільки старики», «А ти бати йшли солдати», «Максим Перепелиця», «Зайчик», «Приборкувачка тигрів». Биков написав сценарії для багатьох випусків кіножурналу «Фітіль» та незавершеного фільму «Прибулиці». На будинку по вулиці Ованеса Томаняна, де мешкав Леонід Биков, відкрито меморіальну дошку. Його ім'ям названо Київську вулицю, а над Дніпром сидить втомлена самотня фігура з бронзи – пам'ятник Бикову в ролі капітана Татаренка на честь загиблих військових льотчиків. Ну, а на місці загибелі улюбленці мільйонів багато років стоїть народний меморіал. 11 квітня 1902 року народився український архітектор, автор наукових праць з архітектури і будівництва, лауреат Державної премії України Михайло Грачина. Закінчив архітектурний факультет Київського художнього інституту. Його відомі втілені проекти – Київський стадіон «Динамо» у співавторстві 1937 року і дві його реконструкції, а ще Центральний стадіон будівництва 1941 року і реконструкції, а також Київський палац спорту, побудований у 1958-му. 11 квітня 1955 року народився актор театру і кіно, народний артист України Василь Мазур. З 1980 року служить в Національному драматичному театрі імені Івана Франка. Десятки ролей у театрі, у виставах за українською та зарубіжною класикою, три премії «Київська пектораль», багато створених кінообразів та навіть зйомки у рекламі стали яскравим внеском в українську мистецьку скарбницю. Мазур запам'ятався такими ролями в кіно: поет і княжна, заради сімейного вогнища, сіроманець, непрохи. 11 квітня 1947 року народилася актриса кіно Галина Демчук. Навчалася у Київському театральному інституті імені Карпенка Карого. З 1971-го актриса Київської кіностудії імені Довженка. Демчук знялася у стрічках «Пізнає себе», «Віра, надія, любов», «Ус, лебеді летять», «Юрчині світанки», «Чорна долина». З 1993 року Демчук живе у Канаді, де працює на українському радіо міста Торонто. 11 квітня 1958 року народилася український композитор і педагог Ганна Гаврилець. Лауреат всеукраїнського конкурсу композиторів «Духовні псалми третього тисячоліття» в рамках хорового фестивалю «Золотоверхий Київ». Гаврилець створює симфонічну, камерно-інструментальну, а також хорову музику. Її твори звучать у концертних залах України та в багатьох країнах світу.